Привіт! В цьому відео я покажу тобі, як замінити рідину підсилювача керма. Сама процедура займає приблизно 25 хвилин, 15 хвилин на те, щоб розібрати і замінити рідину, і ще 10 хвилин на прокачку системи і зборки все докупи. Бачок, який ми шукаємо, знаходиться з лівої сторони за підкрилком. Для того, щоб зняти підкрилок, нам потрібен буде торкс на 20, а також металевий ремувер, який зараз можна купити у китайських друзів. 3 кліпси тримають наш підкрилок на задній стінці. Ще один знаходиться з лівого боку. Один зверху і один справа. Відкрутивши один торкс спереду зверху, ми можемо повністю зняти наш підкрилок. Свій я повністю не знімав, просто завернув передню частину так, щоб мати доступ до бачка. Ось наш бачок рідини підсилювача. І перше, що я зробив, це почистив його, щоб бачити рівень рідини всередині. Тепер нам потрібно зняти патрубок, не відкручуючи кришки бачка, для того, щоб рідина не почала витікати на підлогу. Одягаємо на бачок шланг діаметром 10 мм, а іншу частину вставляємо у підготовлену ємність. Тепер ми можемо відкрити кришку бачка, для того, щоб вся рідина, яка в ньому знаходилась, почала зливатися у ємність. До речі, в мене відкрутити кришку вийшло не з першого разу. Для того, щоб вилити залишки рідини з системи, не заводячи автомобіль, потрібно провернути колесо в один та інший бік. І повторити це двічі або краще тричі. Вдягаємо наш патрубок на місце і заливаємо рідину. Дану процедуру рекомендовано повторювати кожні 60-80 тисяч кілометрів або кожні 2-3 роки, в залежності від вашого пробігу. Головне, не забувайте прокачати систему після заміни рідини. Яким чином це робиться? Перше, не чіпаючи руль, заведіть ваш автомобіль приблизно на 3-4 секунди. Долийте рідину до максимального рівня і потім заведіть ваш автомобіль, покачавши рулеве колесо на півоберту вправо і на півоберту вліво. Заглушіть автомобіль і знову перевірте рівень рідини. Якщо він впав, знову ж таки долийте до максимального рівня. І третій раз заведіть ваш автомобіль і тепер вже повністю проверніть колесо максимально вправо і максимально вліво. Даних маніпуляцій буде достатньо для того, щоб прокачати систему. Дякую за перегляд, з тебе лайк і підписка.